Серед міста Хмельницького – 10 година ранку. Люди стоять у черзі за стартовими пакетами різних мобільних операторів. Сам служить в армії, мені треба дозвонитися. Я не можу. Вчора цілий день і сьогодні. Це винуждено. У мене сьогодні сестра приїжджає потягом, її потрібно зустріти. Якось треба вийти на зв'язок, щоб людина не залишилась на вокзалі сама, тому прийшли за альтернативним джерелом зв'язку. У мене кризисна ситуація. Мені обов'язково потрібна зв'язь, і при тому немедленно. І я уїжджаю, і мені буквально насрочно потрібна. І гарантія того, що я буду мати зв'язь з Україною, за пределами України. 50 містян чекають своєї черги на вулиці, ще десяток у приміщенні. Не на камеру менеджерка одного з магазинів розповіла, люди скупили в них усі сім-картки. Після обіду чекають на нову партію. Поки ж пропонують альтернативу, каже хмельничанка Тетяна. Дізналася те, що стартових пакетів немає. Ну, є тільки можна на контракт, але з паспортом оформляти контракт. Поки що, думаємо, до вечора може щось вирішимо. Зі стартовим пакетом у руках із магазину оператора іншого мобільного зв'язку виходить хмельничанка Лідія. Зайняла тут чергу, хоч я далека від цього, знаєте, пенсіонер. По вайберу, по телеграму з дітьми спілкувалася і все. А тут сутки вже не можу, вони вже там думають, не відомо, що случилося з мамою. Через годину черги за стартовими пакетами не меншають. За неофіційними даними з власних джерел Суспільного, користувачами Київстару в області є 70% абонентів. За інформацією компанії, викладені сьогодні на офіційній сторінці Фейсбуці, всі персональні дані клієнтів у безпеці. Нагадаю, вчора вранці, зі слів генерального директора компанії Олександра Комарова, на Київстар здійснили потужну хакерську атаку. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. За словами Олександра Комарова, в компанії роблять усе, аби протягом сьогоднішнього дня завершити роботи з відновлення сервісів. У магазинах «Київстар» кажуть, не знають, коли оператор цього мобільного зв'язку поновить свою роботу. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.